аж найметься віри. Святкове вбрання одяглась земля, по чорнім листю обрус ніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля. Невже ж війна? Та ні, не може бути, он як зоря нібо мерехтить, десь віхола небесним било крутить і сипле перлами на скроні верховіть. Війна, війна, та цурії до лиха, контралі вже рубці припорушив, зірничка коляду виводиться, диво з див. І навіть срібний місяць із-за хмари на вістку ту зіткнувся над селом. І в ніч різдвяну свої дивочари розлив довкола білим молоком. А десь далеко дуже рідна стріха, мене в тривозі з лісу вигляда, старенька неня, похилившись стиха, крізь сльози Богу молитви зива. Чека сердечна, не сіда вечерять, а ну ж бо син з дороги надійде. Ой, не, долі не настанеш, не жди, рідненька, надарма мене, не жди. Однав нас тепер дорога з України буйні голови покласти. За нарід бідний, за наш край любов. Ти ж, Бандера, ти ж так хочеш жити, хоча б один, рік чи 10 днів підряд. Тобі це ж буде страшно вмирати. То правда, тате, страшно помирати. Нам другого життя від Бога не дано. Та ще страшніше заживо сконати за перше чужинецьке ярмо. Не встоїте! Закопаю!